Отримавши поранення на війні, не покинули військову справу. Історія двох чоловіків з Рівненщини, які служать у центрі комплектування. Рівненська майстриня вишиває сорочки, у яких воюють військові. Нині працює над одягом для хірурга, який на передовій. Благодійний збір «Великодній кошик для солдата» організували волонтери у Квасилівському ліцеї. Сьогодні підписую розпорядження про завершення опалювального сезону в місті Рівному та Квасилові. Відповідно, ще день-два технологічного процесу займе для того, щоб повністю зупинити подачу теплоносія в мережах, будинкових мережах. Здолбунівська міська рада припинила право користування земельними ділянками релігійним громадам Української православної церкви Московського патріархату та звернулась до Кабміну щодо храмів на території громади, які перебувають у держвласності. Ці питання розглянули депутати міськради Здолбунова сьогодні на сесії. Відтак, 18 депутатів із 21-го, які зареєструвалися, проголосували за припинення користуватися сімома земельними ділянками. Також вони звернулися до Верховної ради щодо прийняття закону про повну заборону діяльності Російської православної церкви на території України та у Кабінет міністрів України про припинення договорів оренди чи користування церковними спорудами, що перебувають у державній власності. Всі обмеження комендантської години діють в стандартному режимі. Такі рішення прийняли і узгодили на обласній міжцерковній раді та з погодженням з силовиками. Отже, звертаюся до всіх вірян, хто хоче і має намір освятити великодні кошики на Пасху, зробити це до вступу комендантської години, та хто не встиг, вранці, в неділю. Церкви будуть відкриті, ви зможете це зробити в законний спосіб. Це 30-річний офіцер Збройних сил Михайло Павлунь. Каже, отримав поранення у бою і не може зараз воювати, а тому несе службу у центрі комплектування. Основна моя робота – це охорона та оборона міста Рівне. І по дотичному є відношення до мобілізаційного процесу. У Михайла інженерна освіта. Він закінчив військову кафедру. Опісля працював за кордоном. Але 24 лютого торік, каже, не зміг лишитись осторонь і в той же день пішов до найближчого центру комплектування. Травня місяця ніс службу в бойовій бригаді ЗСУ. Учасник бойових дій, учасник битви за Донбас. Чоловік служив командиром роти у 14-й окремій механізованій бригаді. Під час виконання бойового завдання отримав поранення і втратив зір на одне око. Проводили ми бойові дії в одному з населених пунктів неподалік Соледару. Бої були нелегкі, дуже серйозний був вогонь артилерії з усіх калібрів. Авіація, танки, загальновійськовий бій. Ми там стояли в одному населеному пункті Херсонської області. Там село розбирали по частях. Контузив у мене. По стану здоров'я там вже свої наслідки пішли. А це Петро Кутницький. Він займався розшуком та порятунком бійців на полі бою. Після поранення він теж став служити у центрі комплектування. Військова служба в мене ще почалася з 15-го року. Призвався на срочну службу. Після срочної служби підписав контракт, раді того, щоб поїхати в зону АТО. У 2017 році чоловік залишив службу. Втім, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук. Мусив йти, тому що якби не ми тоді не стали, скажімо так, то перший місяць, хто я знаю, якби воно зараз було на даний час. У мене на даний час зараз ще два брата у бойових бригадах. Я вже тут, а сестра звільнилася теж по стану здоров'я. Вона була там в другій бойовій бригаді. В червні місяці теж вони, скажімо так, дуже їх потрепало. Після поранення маю інвалідність і обіймати таку посаду бойову, офіцерську, не можу, поза як маю думати не тільки про себе, а ще й про своїх підлеглих. Не буду належно виконувати свої обов'язки і цим буду наражати на небезпеку, але треба далі нести службу.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Система така. Дві петельки робимо майже в одну дірочку, майже, дуже поблизу, близесенько. І тоді з'єднуємо другу сторону. З іншого боку теж щільненько притискаємо її. Майстриня Мирослава Горобець вишиває сорочку, яку згодом подарує рівненському хірургу. Він нині на передовій. Так. Я особисто з ним не знайома, але тепер дуже хочу познайомитися і побачити його вживу. Я сподіваюся, що це таки станеться колись. Узор вибирала його дружина. І вибирала нитки, підбирала теж вона сама. І от попросила, і ми їй допомагаємо. Я дуже сподіваюся, що нашому лікарю, Олександр, до речі, звати його, сподобається. Одяг жінка вишиває у рамках всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисника» з червня минулого року. Робиться на конопляному полотні, використовує нитки відтінків хакі. Саме така сорочка, бойова, вона ж спеціально виготовлена в таких тонах, щоб їм можна було під їхній камуфляж одягати. І це теж узгоджується із керівництвом. І саме тому і розпочався цей проєкт, для того, щоб хлопців захистити, щоб вони в ній перебуваючи мали ще більше думки, сили, віри і хисту, що от вони під таким захистом. У рамках проєкту вишиває понад сотня жінок у різних регіонах України. За роботою, каже Мирослава Горобець, виникає невидимий зв'язок майстринь з бійцями. Як, дівчата, у вас робота йде сьогодні? Ну, якось так важко, насправді. Щось там трохи довелося пороть, щось таке якесь дивне відбувається. Ох, каже, молімося за наших хлопців, бо видно їм зараз дуже погано. Один написав смс, дівчата, потребує молитви, бо, каже, Уляна аж поламала голку. Ми маємо із ними такий якийсь, я не можу пояснити зв'язок, але людина я віруюча, і я вірю, що таке буває. Вишиває жінка понад 30 років. За цей час опанувала 14 технік. Кожен елемент має свою історію, кожен елемент має якесь своє глибоке значення. Я дуже цікавлюся останнім часом тими питаннями. І чим більше чекалися, тим більше нового і цікавого дізнаюся. Насправді, сорочка вже буде оберегом, якщо вона виготовлена руками людини. Тобто ми стараємося по мінімуму використовувати шви такі на машинці. Одну сорочку вишиває у середньому місяць. У рамках проєкту виготовила таких 7. Розказувала Оксана Поступак. Отримав боєць свою готову вже пошиту сорочку, взяв її до рук і каже: «Боже мій, як же я його вдягну під бронік, цю красу?» І це таке неймовірне явище, розумієте? Тому я розумію сама, що їм потрібна підтримка, моральна, духовна, щоб вони весь час відчували, що ми про них думаємо і дякуємо їм, і пам'ятаємо, вони там не самі. Як би їм важко не було, ми постійно про них думаємо. Ольга Ворищук, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне. Благодійний збір «Великодній кошик для солдата» організували волонтери у Квасилівському ліцеї. Паски, м'ясні страви та солодощі упродовж 2 тижнів до навчального закладу приносили учні та їх батьки, вчителі, а також квасилівчани. Організувала збір волонтерка Наталія Микотюк. Ми всі розуміємо, що таке Великдень. Це свято душі, свято радості. І хотілося б таку саму радість принести нашим хлопчикам. Це вже шосте наше відправлення, яке ми відправляємо нашим хлопчикам на схід. На цей раз ми зібрали біля 200 пасочок, багато м'ясного, багато різного печива, солодкого, яке пекли наші діти, учні нашої школи, їхні батьки. Окрім великодніх страв, квасилівчани зібрали консервації, питну воду та енергетичні напої, а учні ліцею намалювали воїнам патріотичні малюнки з побажаннями. Будемо відправляти сьогодні о 3-й годині. Це буде східний напрямок. Там, де наші учні. Контактуємо з військовими, вони нам телефонують, кажуть, які потреби в них є. Ми безпосередньо за потребами їм і веземо, контактуємо з волонтерами, безпосередньо з тим волонтером, який вже в 6-те з нами буде їхати. Ось, і адресні допомоги відправляємо. Сьогодні буде така дуже дорога адресна допомога, теж там буде
тепловізор. Одинадцятикласник Васильівського ліцею та учасник благодійних зборів Юрій Сидор каже, акції на підтримку ССУ у навчальному закладі вони проводять регулярно. Ми організовували в школі заходи 2 чи 3 рази і збирали доволі немалі суми. Це вже йде на тисячі гривень, іде підрахунок. І я, власне, не кожного разу, але іноді приходжу допомагати грузити машину. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Це йде спочатку робота над ескізом, потім нанесення орнаменту на яйце. Ось традиційна писанка, ось моя авторська писанка. Рівненська писанкарка Наталія Дребут показує відмінність між власним орнаментом, який вона наносить на писанки, та традиційною символікою великоднього яйця. Майстриня поєднала технологію створення писанок і шкрябанок і почала зображувати на яйцях фігури людей та янголів. Чим далі, тим хочеться пробувати щось інше. Це я з'єднала вже писанку з фігурками, потім я зробила з чорним контуром писанки, далі вийшли в мене шкрябанки. Ну і в кінцевий результат перейшло на різьбу, тобто різноманітні писанки. Майстриня розповідає, використовує як хімічні барвники, так і природні. Зокрема, фарбами слугують цибулиння, ягоди бузини та квіти мальви. Писанки, каже Наталія Дребут, давня українська традиція, яку важливо зберегти і передати нащадкам. Оздоблюють яйця в усьому світі, але саме писанки – це наш твір мистецтв, мініатюра. І саме це є писанкарство, це є атрибут Великодня. Хоча писанка нас супроводжує все життя. Весною саджаємо, сіємо, джульництво обов'язково теж супроводжувалося з атрибутиками писанки. Ну і безпосередньо Великдень. І далі, навіть якщо люди помирали, їм також клали домовину писанки. Для розпису великодніх яєць писанкарка використовує традиційний набір матеріалів. Ну, інструмент у нас один. Це називається писак або кістка або писачок. Саме цим виконуємо писанку. Далі чим пишемо? Воском. Трошки підфарбований для того, щоб на білому яйці було видно його. Обов'язково живий вогонь, хоча зараз майстри перейшли на електричні писаки, вони простіші в використанні. Ну і фарби. Саме цікаве, що пишемо ми писачком, воском, а розфарбовуємо, занурюємо фарбу для того, щоб колір був. Спочатку майстриня підносить до свічки писачок. Для роботи він має бути гарячим. Нагріваємо саму колбочку. Так. Тоді набираємо віск, підводимо до писачка. Він нагрітий у нас, віск сам розтоплюється і починає затікати всередину лічки. І починаємо роботу. Потім наносить на яйце необхідний орнамент. Сьогодні це зірка. Наталія Дребут каже, кожному регіону притаманні свої візерунки та кольорова гама. Ось у нас є розподіл яйця традиційний. Тепер ми бачимо, у нас є одна сторона і друга сторона. І на цих двох сторонах ми будемо працювати. Розділяємо ще на частини. Якщо візерунок складний, орнамент можна попередньо нанести олівцем. А ще важливо, аби яйце було рівним та чистим. Аби знежирити поверхню, його можна опустити в розчин оцту. Завжди писанки пишуть від жовтого до темного, до синього чи до чорного. Найперше є світліший колір, а далі йде темніше. Після фарбування останній етап – зняття воску. Біля вогню – це самий, мабуть, етап магічний, коли ми бачимо, як проявляються кольори. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.